Доброго вечора, шановне товариство. Для тих, хто приєднався до нас уперше, представлюся. Мене звати Мирослав Маринович, і я разом з Ігорем Рафаїловичем Юхновським є учасником ініціативної групи «1 грудня» від першого дня її заснування. Коротко про наш нинішній ювілей. Якщо йти за назвою групи, то сьогодні виповнюється 11 років з часу її заснування. Проте, якщо дотримуватися точної хронології, то датою заснування групи треба вважати 13 грудня 2011 року. І зараз поясню, чому. 1 грудня 2011 року з ініціативи блаженнішого Любомира Гузара представники трьох церков – Греко-католицької церкви, Української православної церкви Київського патріархату і Української православної церкви Московського патріархату – скликали невеличку групу публічних осіб та інтелектуалів на зустріч, на якій звернулися до нас із закликом подбати про те, щоб українське суспільство усвідомило пріоритет гуманітарно-духовних цінностей над короткозорим економічним зиском та політичною доцільністю. Присутні на зустрічі громадські діячі погодилися з аргументацією церков, а 13 грудня самі виступили зі своєю власною декларацією, в якій проголосили про створення ініціативної групи 1 грудня, яка й мала б сприяти популяризації згаданої візії. Через рік, а саме 1 грудня 2012 року, члени групи оприлюднили свій основоположний документ під назвою «Українська хартія вільної людини», який сьогодні якраз і виповнилося 10 років. Цьому ювілею ми і присвятили нинішню зустріч. На жаль, уже відійшли у вічність ініціатор створення групи блаженніший Любомир Гузар і ще п'ятеро її учасників, а саме Богдан Гаврилишин, Іван Дзюба, Мирослав Попович, Євген Сверстюк, Володимир Панченко. Помінімо їх вдячним і добрим словом. Хай усі вони спочивають з Богом. А всі восьмеро нинішніх учасників групи сьогодні виступлять перед вами. За нашим задумом, кожен із нас візьме за основу якусь цитату з Української хартії вільної людини і скаже кілька слів про її значення сьогодні, особливо в час війни Росії проти України. Відразу хочу попередити наших слухачів. Замість одноманітного унісону буде різнобарвне багатоголосся. І в цьому, як на мене, і є краса і сила нинішньої України. Регламент виступів до 10 хвилин. І я прошу всіх промовців дотримуватися його. Після всіх восьми виступів буде невелика можливість обговорити їх. А виступи промовців ітимуть за послідовністю обраних цитат з хартії. Тому прошу виключити так те. Тому першим до слова я запрошую пана Ігоря Козловського, релігієзнавця, кандидата історичних наук, письменника, старшого наукового співробітника відділення релігієзнавства Інституту філософії імені Сковороди НАН України. Прошу, пане Ігоре. Дякую. Я обрав цитату, яка стосується людини як вільної людини. Людина прагне бути вільною, бо саме свобода надає смислу, гідності і цінності людському життю. Це і є дорога до щастя, до якого ми, віруючи, не віруючи, але всі в широкому філософському сенсі Божі діти покликані. З вашого дозволу я буду читати, щоб вкластися саме в означений час, тому коли читаєш, все ж таки це швидше, ніж коли ти говориш. Ну, як словами висловити те, що для нас зараз є не просто словом.
Особливо зараз, коли війна постійно показує неймовірну крихкість людського життя, крихкість культури, такої метафізичної, але водночас такої реальної, майже матеріальної цінності, як свобода. Бо це не тільки збройна, але й ціннісна, екзистенційна війна. Саме свобода, гідність, ідентичність та людське життя опинилися під загрозою внаслідок страшної, безпринципної російської агресії проти України. Якщо відбувається примусова кастрація свободи, автоматично зростає духовне зубожіння, поглиблюється духовна, моральна імпотенція як цілого народу, так і окремої людини. Мирослав Попович, один із авторів підписантів Української хартії вільної людини, у своїй лекції «Людина – свобода», якось зазначив, проблема свободи вічна. Вона існувала в різних суспільствах і станах. Неможливо створити алгоритму для вирішення цієї проблеми, що пасував би для всіх часів і народів, так само, як не можна знайти норму, яка б оцінювала самі норми. Це так, тому зараз варто проговорити саме наше національне бачення свободи в сучасних умовах боротьби за само існування української політичної нації. Для мене є природнім, що людина має боротися за свободу, обстоюючи свою людську гідність та свій вибір ідентичності. Має боротися, підкреслюю, а не просто має право на боротьбу. Що робить людину людиною? Свобода – це не статика, це постійний процес зростання людини у суспільство, це, як зазначено в Українській хартії вільної людини, дорога до щастя. Свобода має людський вимір відповідальності, вона найвиразніший показник людської сутності, адже зріла людина здатна виявити себе, можна сказати, реально відбутися, лише завдяки здатності показати свою волю, здійснити вибір форми життєдіяльності, світоорієнтації, поведінки і продемонструвати творчу, тобто свобідну діяльність. І розмірковуючи над тим, що хто є вільна людина, ну декілька таких характерних рис з мого бачення. По-перше, вільна людина має насамперед внутрішню свободу. Свободу мрії, свободу думки, власної картини світу, яка постійно збагачується новим власним досвідом та знаннями. І примушувати людину мислити як всі – це вбити внутрішній світ унікальної особистості, скалічити його, закрити в'язниці несвобідної одноманітності, зробити так цей світ сірим, чорно-білим, а не кольоровим, тобто вбити її дух. І взагалі я вважаю, що і свобода, як і любов – це є те, що пов'язане саме з глибинною духовністю людини. Вільна людина – це сенсова людина. Її поведінка, як і все життя – визначається моральними чеснотами, цінностями і сенсами. Вільна людина – це простір відповідальності за реалізацію сенсу свого життя. Вільна людина живе з домінантою совісті у своєму внутрішньому просторі. Наша совість повинна стати таким сакральним текстом нашої свободи. І для мене совість – це своєрідний ангел, який не тільки спостерігає, а й допомагає їй знаходити і розкривати сенси. Якщо ми зраджуємо свою свободу, то ми таким чином пригнічуємо цього ангела свободи. І тоді ми перетворюємося у диявола. Відкидаючи святе, ми автоматично вибираємо прокляте. Зраджуючи внутрішню свободу, ми стаємо зовнішніми рабами, навіть, можливо, не до кінця усвідомлюючи це. Основними цінностями вільної людини є і не тільки свобода, і гідність, але і демократія, і соборність, і автентичність, і усвідомлена національна ідентичність. Вільна людина також поважає своєрідність інших культур, усвідомлює важливість культурної відкритості. І вона має соціальний інтелект, розвинутий соціальний інтелект і бореться не тільки за свою свободу, але й за
свободу інших. І вільна людина – це людина конструктивного діалогу, яка поважає право кожного мати свою думку, свою власну точку зору. Відомий американський державний діяч Чарльз Грівз дуже слушно колись сказав, коли ми втрачаємо право бути різними, ми втрачаємо право бути вільними. І зрозуміло, що цей перелік можна продовжувати, але ж базові такі характерні особливості тут зазначено. Післязавтра, 3 грудня, ми святкуємо 300 років з дня народження нашого українського генія Григорія Сковороди, міркування якого про свободу перегукується з основними ідеями Української хартії вільної людини. Прагнення до свободи Григорій Сковорода вважав вищим даром, благом людини, головною метою і мірою життя. А дух свободи, який всередині нас народжується, це цитата з Сковороди, безпосередньо пов'язував з Богом. І свобода була сутністю його життя. Тут йдеться не лише про його науку, йдеться про його спосіб існування, про сенс його життя. Бо навіть славетна автоепітафія Сковороди «Світло ви мене та не спіймав» то не що інше, як радикальний маніфест свободи. Людина повинна не тільки боротися за свободу, але й зростати в свободі. Це дійсно складний процес становлення зрілої людини, яка вчиться переосмислювати як власний досвід, так і історичний досвід своєї нації та людства. І все ж таки основна загроза для свободи – це внутрішній екзистенційний тиск. Свобода починається не ззовні, а зсередині нашого єства. Вацлав Гавел про це згадував, вказуючи, що важливо не те, що людина втрачає об'єктивно, а те, що має для неї суб'єктивне значення. І я зрозумів в свій час, що я екзистенційно вільний у полоні на самому дні свого життя, коли повернувся після довгих катувань вскривавленим до камери в підвалі. У той момент я вже ясно усвідомлював, що я не боюсь померти, тобто мене вже вони не зламають. І в цей момент зник страх смерті. Я відчував, що це внутрішня правда. І зі мною залишалася лише моя внутрішня гідність. Я не можу зрозуміти, чи це зник звук пана Ігоря, так? Так. Ми вас чуємо. Ясно, добре. Ну що ж, технічні накладки сьогодні, я думаю, будуть, бо можуть відключати світло. І можуть бути різні ситуації, то я думаю, що ми матимемо можливість прочитати потім опублікований текст у журналі «Світогляд». А зараз я передаю слово, тоді будемо рухатися далі. Передаю слово пану Ігорю Юхновському, доктору фізико-математичних наук, професору, академіку НАН України, народному депутату України 1-4 скликань. Прошу, пане Ігоре. Дуже дякую. Можу вам сказати, що я з величезною увагою готувався до сьогоднішнього виступу і боюся, що він буде не зовсім вдалим. Я говорю про гідність. Гідність – висока самооцінка людини, оцінка збиральна, що робить людину розсудливою, надійною, мужньою, милосердною, корисною і сталою. Гідність зароджується з гарного, радісного дитинства, з молока матері і щуйної, розважливої,
ласки батьків. Гідність виростає на усвідомленні своєї причетності до корисного, до добрих очей і слів оточуючих людей, до доброти тварин і рослин. Гідність протиставна спокусі, лукавству, під якими розуміють підлість, хитрість, хижість, жадність і обман. Ще у 60-х роках минулого століття керівництво міста Львова доручило мені обдумати можливість застосування положень термодинаміки і математики у покращенні управління суспільством. В умовах інтенсивного розвитку автоматизації управління виробництвом. Тоді я прийшов до певних висновків. Якби вдалося закласти в математиці формули, заходи оптимізації, то їх форма мала би форму 10 заповідей Моїсея і заповідей Нагірної проповіді Христа і молитви Отче наш. Якщо до цього додати ще Великодне Євангеліє від Іоанна, спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і через Слово усе сталося, то стає очевидним роль рідної мови у житті держави, суспільства, людини як особистості. Життєстверджуюча роль української мови прописана в Конституції, де говориться, що Україна є державним самовизначенням української нації. Усе це свідчить, що довершеність християнства як релігії і маючи зараз свою церкву, свою академію наук, свої університети і школи, дитячі садочки, ми маємо повний гуманітарний комплект до саморозвитку української нації в українській державі. Важливо стверджувати гідність, як і важливо знати місце її реалізації. Для нас, українців, це українська держава. Отже, усі маємо стати патріотами України. Щоб бути патріотом, потрібно бути фахівцем. Знати, вміти, створити, бути затребуваним. Хочу згадати тут Нельсона Манделу, видатного президента Південно-Африканської республіки, довготривалого відбувача тюрем, який був всенародно обраний президентом. На запитання оточуючих, чому він не звільнив колишніх посадовців англійців і особисту білу охорону свого попередника, пояснював, вони фахівці. Спеціалісти. І додавав, тільки фахівець може бути патріотом держави. Для нас, українців, це означає вміти свідомо. Найбільш природнім і ефективним засобом у сприянні цього є система освіти держави. Забезпечення освіти і оволодіння фахом є незмінним життєво-ваговим пріоритетом держави. Нам потрібне відновлення стандартів професіоналізму, які якраз катастрофічно деградували майже у кожній сфері в останній час. Які ж передумови розвитку і панування гідності? За діючим законом термодинаміки, а це абсолютний закон, найбільший коефіцієнт корисної дії приносить робота вільних людей у рівноважному суспільстві. Ці дві необхідні умови повинні існувати одночасно. Умови забезпечує держава і її влада. Як пише молодий, але вже добре знаний філософ Володимир Ярмоленко, член нашої ініціативної групи 1 грудня, держава забезпечує охорону, справедливість і повноту. Охорона – це перш за все постійна, кваліфікована професійна армія, яка забезпечить Україну від зовнішньої агресії. Справедливість – це йдеться про справедливу винагороду за працю і справедливе покарання за злочин. Повнота – це забезпечення розвитку усіх типів здібностей
членів суспільства. Кожний вид праці має мати нормативи якості і відповідно до вартості виконаної роботи заробітну плату. У нас, на жаль, має місце повне порушення закону вартості праці, підставного закону економіки. Найпрестижніше в цивільному світі інтелектуальна праця та інтелектуальна власність України стали повністю знеціненими. Тут владі України не потрібно відкривати Америку. В оточуючих нас європейських країнах ці питання внормовані. Нам потрібно їх вивчити і припасувати до наших умов. Однією з рівноважних держав, наприклад, є невелика Австрія. У ній, як і в більшості інших країн, середньою місячною заробітною платою є заробітна плата вчителя. Плата, що за місяць складає вже на протязі десятки років вартість 885 кілограмів чорного хліба. Зарплата інших видів робіт коливається відносно середньої у вищу і у нижчу сторони. Коливається, а не відрізняється в десятки разів. А ще до досягнення нормативів кваліфікованої праці. Тут теж держави Європи можуть бути для нас прикладом. Крім того, в сучасній економічній теорії існують матриці Леонтьєва, матриці усіх витрат на одиницю вартості продукції, яку випускає дане виробництво. Повинні існувати повсюдно касові апарати. Сучасні суспільства з високим рівнем культури забезпечують високі рівні виробництва. В них існують розумно врівноважені рівні якісного побуту. Отже, турбота про інтелектуальний розвиток суспільства стає найбільш пріоритетною. У 1991 році ми здійснили епохальну державотворчу річ за всіма законами Конституції. За позитивним у кожній області результатом всенародного референдуму ми створили суверенну Україну. На всьому просторі України існує єдиний український народ. Кордони України – це кордони 1991 року. Це наша сутність. Ніхто не має права змінити хоча б на один квадратний метр нашу територію. Ніхто. Ні президент, ні громадянин, і тим більше завойовник. До нових факторів політичного характеру, що виникли в Україні після 24 лютого повномасштабної війни, є суттєва зміна в поглядах українців. Тенденції до зміцнення національної єдності серед українців спостерігалися і під час проголошення незалежності. Але саме зараз досягнула свого апогею. Ми маємо повністю сконсолідовану українську націю, яка єдиним фронтом протистоїть російській агресії. Озброєний опір українців, постійно тривалий військовий вишкіл роблять Україну все більше сильною як у військовому, так і в національному відношенні державою. Українці об'єдналися навколо спільних цінностей, боротьба проти ворога і майбутнього європейського шляху розвитку України. Світ пережив Другу світову війну, викликану нацизмом Гітлера. Тепер йде Третя світова війна, викликана нацизмом Путіна. Найбільшим благом людині від природи є можливість мислити. Розважність є рисою мислення, тож мислення потрібно виховувати, починаючи з найпростіших побутових речей, уміння гарно їсти, акуратно складати одяг, сортувати сміття, старанно вчитися,
при тому чітко засвоювати заповіді Моїсея і Христа та ставати фахівцем, уміти якісно зробити певну річ, якісно вирішити проблему, якісно навести порядки і бути затребуваним, і бути милосердним. І на закінчення, ми старого солдата радянської армії у Другій світовій війні доземний поклон подяки народам і керівникам держав Америки, Європи, Азії, Африки за допомогу у нашій нерівній війні з Росією за свободу і незалежність України. Дякую. Дякую, Ігорю Рафаїлович. Так, тепер переходимо до наступного слова. Пані Олександра Оля Гнатюк, польська дослідниця в галузі українознавства, перекладачка, співробітниця Інституту славістики Польської академії наук, професор Києво-Могилянської академії. Прошу, Олю. Дякую сердечно. Маленьке доповнення. Пенсіонерка. Бути українцем має означати подолання багатьох травм, страхів і стереотипів. І навпаки, не треба виправдовувати власну бездіяльність непереборними обставинами, плекаючи лінощі, заздрість і в лапках гординю в приниженості. Саме ця цитата стала таким відправним пунктом для моїх роздумів. Нещодавно під час конференції у Польщі мені поставили таке запитання, чи не існує загрози, що травма нинішньої війни вплине на подальшу долю українців, в розумінні послаблення волі українців бути вільним і демократичним суспільством. Для мене не підлягає сумніву, що так не станеться. Але польським слухачам я мала пояснити, що травма – частина української ідентичності. Однак не в тому сенсі, що ми схильні роз'ятрювати рани, а в тому, що ми навчилися долати травми і жити далі з вірою в те, що на долю наступних поколінь випаде менше болю, менше страху і менше негативних стереотипів, породжених травмами минулого. Я хотіла би розказати трошки менш філософський, а більш як певний приклад, такий символічний приклад. Хотіла би розказати історію однієї сорочки, яка для мене стала символом долі покоління, народженого на зламі 19 і 20 століття, покоління моїх дідів. Я знайшла цю сорочку після смерті моїх батьків. Це була проста ляна чоловіча сорочка невеликого розміру, без вишивки, залатана на грудях. Оця лата не давала мені спокою, бо ж сорочки рвуться де завгодно, тільки не на грудях. Поволі я почала розгадувати цю загадку. У мого тата була тітка, дружина його дядька, яка жила кількасот кілометрів від нас. Тож відвідували її не дуже часто, але зустрічі з нею завжди були джерелом наснаги від її мудрості і такої доброти. Дядько і двоє синів, мого тата, так, двоє синів дядька, а дядько мого тата, загинули вже після того, як пройшов фронт. Загинули кожен по-іншому, але всі з рук поляків. Сорочка, судячи з розміру, належала
старшому синові, а не чоловікові цієї ж тітки мого тата. Молодший син був розстріляний на замку в Любліні, і тіла, а отже, і смертної сорочки не віддали. Татова тітка вже після примусового виселення була ув'язнена. Її звільнили з початком відлиги. Як вона зуміла зберегти цю сорочку в таких умовах, залишається для мене далі загадкою. Однак для мене ця сорочка стала символом трагічної історії і долання травми. Тітка залишила на пам'ять сорочку і залатала місце пам'яті про смерть сина. Ця сорочка має для мене символічне значення. Це долання травми минулого. Так як мудра сільська жінка з непересічним досвідом і непересічною на той час освітою зуміла подолати травму, зуміла подолати страх, зуміла подолати стереотипи, так само і ми здатні пам'ятати про минуле, але працювати тут і тепер з думкою про майбутнє наше, наших нащадків і прийдешніх поколінь. Українська історія ХХ століття рясніє трагічними подіями. Дві світові війни, а між ними не перемир'я, а таке продовження російсько-української війни. Сьогодні дехто заговорив навіть про російсько-українську столітню війну. Насправді, витоків цієї війни можна шукати в 17 столітті. Можна повторювати також слова про долю мешканців Центральної Європи, які живуть у постійному страху, що німці йдуть або й росіяни йдуть, і милуватися цією фразою, будувати на ній політику. Свідками такої постановки проблеми є сьогодні поляки. Польські політики, правлячої партії і провладні медіа живляться антинімецькими фобіями, яких не вдалося подолати, попри те, що вже понад півстоліття триває процес польсько-німецького примирення. Про антиросійські настрої поляків мовчу, бо це стійкий стереотип. Можна також згадувати антипольський стереотип, який століттями нав'язували українцям росіяни, і для якого українці, здається, мали всі підстави. Можна плекати в собі пам'ять про власні страждання і перетворити це в культ. Це називають мартирологією від історії страждань священномучеників, яка начебто покликана робити нас більш шляхетними, але насправді робить нас зацикленими на власному болю і позбавляє нас емпатії, а отже людяності. Наслідки такого мислення в індивідуальному вимірі плачевні. У вимірі країни, як можна переконатися на російському прикладі, це веде до масових злочинів, іншими словами, до геноциду, які коять представники цього народу во ім'я власного виняткового страдницького шляху для всесвітнього спасіння. Цей шлях спокусливий, але в дійсності це моральний суїцид. Вільні люди і вільні народи не бояться жити, не оглядаються зі страхом на інших, вміють ставити наголос не на травмах, а на своїх сильних сторонах, вміють будувати свої уявлення про сучасний світ не на стереотипах, а на тому, що є сильними сторонами інших. Іншими словами, творити тут і тепер себе, власне майбутнє і майбутнє спільноти. Дякую за увагу. Дякую, пані Олю. Формально я би хотів запитати у пана Ігоря Козловського, чи хотіли би ви одну хвилину на якесь завершення, на якийсь останній акцент у своєму виступі? Ну, я не пам'ятаю, на чому я зупинився, тому що інтернет непевний, так. Да.
На дуже драматичних обставинах, коли ви зрозуміли, що ви вже смерті не боїтесь. Так, я просто згадав свою родинну історію, що під час Другої світової війни моя бабуся разом з моєю мамою, яка була підлітком, вони, незважаючи на ризики, рятували єврейських дітей. І це закарбувалося в моїй пам'яті як приклад такої, коли внутрішня вільна людина, ризикуючи зовнішньою свободою, все ж таки йде на ризик заради людей. І це впливало на мою свідомість і, зрозуміло, впливало на моє становлення як людини. І я якраз і бачу в сучасній Україні приклади того, як гуртується нація, і коли люди об'єднуються заради любові, заради своїх близьких і рідних. Нещодавно мене запитали стосовно того, що робити з ненавистю. Я сказав, що це ненависть любові. Наші захисники і весь народ бореться за любов, а ненависть – це прояв цієї любові, бо вони так її характеризують. А насправді вони всі вийшли на те, щоб захищати свою територію, захищати саме право бути вільними. Дякую. Дякую. Отже, зараз надаю слово пану Єгену Захарову, голові правління Української Гельсінської спілки з прав людини, директору Харківської правозахисної групи, учаснику дисидентського руху 70-80-х років і черговому головуючому нашої групи сьогодні. Прошу. Дякую, Мирославе. Добрий вечір всім. Я брав четвертий постулат Хартії з тих 10 постулатів, що вона містить, а саме постулат любити. І отакі його фрагменти. Нам потрібна докорінна зміна ставлення один до одного. Любити означає бажати ближньому добра. У понятті любов ми виокремлюємо національний, соціальний і культурний смисл. Для нашого суспільства любити насамперед означає виявляти толерантність до політичних і культурних поглядів, етнічної, релігійної та мовної приналежності інших співвітчизників, чий досвід і особиста історія безумовно різняться. Толерантність водночас не означає безпринципності, вона не дає визнання і виправдання тим, хто свідомо діє проти нашої держави, прагнучи її розколу чи занепаду, як і тим, хто переступає межі моралі. Наша любов означає спільне національне утвердження української мови, яка й визначає обличчя України та нашого народу у світі. Вона передбачає безумовну повагу до прав російськомовного українства і суворе додержання прав усіх національних громад нашої держави. Любити означає не допускати будь-яких виявів ксенофобії, расизму, шовінізму, нацизму, сталінізму як найбрутальніших форм людської, національної, політичної, культурної і соціальної нетерпимості. Кінець цитати. Я не взяв повністю весь цей постулат, бо за короткий час навіть охопити навіть цю цитату я вважаю неможливим. На мою думку, всі положення Хартії, які викладені у цьому фрагменті, лишаються справедливими сьогодні, за 10 років набули ще більшої актуальності. Насамперед, внаслідок збройного конфлікту, який триває з кінця лютого 2014 року і переріс за 8 років у повномасштабну воєнну агресію. Як відомо, не можна бути толерантним з тим, хто не є толерантним до тебе. А в даному випадку більше того, той, хто хоче тебе вбити. Бажання керівництва Російської Федерації знищити українську державу і всіх тих, хто усвідомлює себе її громадянами та її захищає, не залишає багато простору для компромісу. У нас вирішальна війна з імперією зла. Можна згадати Івана Франка. Це ж остання війна, все до бою, чоловіцтво зі звірством стає. При цьому ворог б'є по мирному населенню та системам життєзабезпечення, намагаючись посіяти страх і примусити до капітуляції. Одним із моїх занять з початку березня цього року є документування злочинів, вчинених російськими військовими проти мирного населення України та цивільних об'єктів, які попередньо можна кваліфікувати як воєнні злочини, злочини проти людяності та геноцид.
В базі даних, яку спільно ведуть правозахисники в рамках ініціативи «Трибунал для Путіна», на сьогодні задокументовано близько 26 700 інцидентів. Це більше 6100 загиблих внаслідок бомбардування чи повітряних атак, посадових страт, це розстріли людей, автівок, обстріли черг за водою, за гуманітарною допомогою тощо. В тому числі загинуло 226 дітей. Близько 7200 поранених з тих самих причин, в тому числі 250 дітей. Більше 3000 осіб зниклих безвісти, в тому числі 73 дитини. Близько 21 тисячі зруйнованих або зіпсованих цивільних об'єктів внаслідок артобстрілів та бомбардування, в тому числі більше 10 тисяч житлових будинків. Ну і так далі, і так далі. Зауважу, що геноцидною є мета створити українцям смерть від холода, холодомор. Природно, що переживання частки цього кошмару в своєму житті тягне за собою ненависть до керівництва російської держави та російських воєнних. Вона найчастіше переноситься на все російське, на країну, громадян, мову, літературу та мистецтво тощо, та стає всеохоплювальною. І виникає питання для мене, як можна в такому стані промовляти в Отче наш і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим? Питання риторичне, бо ми не прощаємо. Саме внаслідок панування ненависті у суспільній свідомості сьогодні важливість та актуальність четвертого постулату Хартії любити стає ще більшою. Ненависть руйнує насамперед тих, хто ненавидить, вона спустошує душу. Підозрюю, що найбільше ненавидять ті, хто раніше вважав росіян братнім народом. Я думаю, що ненависть є природною на полі бою. Мій земляк, духівник Харківського майдану, отець Віктор Маринчак, навіть зауважив, що російського солдата треба, цитата, не ненавидіти, а просто нищити, бо він сам обрав служити сатані і робить це із захватом, натхненням, садистичною насолодою. Нищити для його ж користі, щоб менше встиг вчинити зла. Кінець цитати. Але як тільки він потрапив у полон, ненависть має відступити. Як мінімум для того, щоб убезпечити себе від перетворення на такого ж вбивцю, як він. Уникнути в боротьбі з драконом перетворення на такого ж дракона. Ненависть до всіх росіян є ірраціональною, на мою думку. Не можна оцінювати людей за їхніми паспортами, а тільки по їхнім діям і словам. І не можна забувати, що хоч опонентів путінському режиму і небагато, не більше 5%, але вони публічно виступають проти російської агресії, наражаючись на кримінальне переслідування з термінами покарання до 15 років позбавлення волі. Допомагають українським біженцям виїхати з Росії навіть без закордонних паспортів, збирають для них кошти. Ще більш безглуздою, хоч і зрозумілою, є ненависть до російської мови, літератури та мистецтва. Як писав Булат Акуджава, виновен не язик, а подлий дух холопський. І я цілковито заперечую цькування, яким піддають в суспільному просторі українських письменників за спільний публічний виступ з письменниками російськими, які до того ще й є відомими антипутіністами. Поруч із любов'ю завжди йдуть співчуття і милосердя. З початку повномасштабної російської агресії українці стали значно більш людяними один до одного. Загальна біда завжди згуртовує. Але тут суттєвим є ще те, що нас згуртовують наші цінності, любов до свободи, незалежності, прихильність до демократії, відраза до авторитаризму. Ми воюємо за свободу, незалежність, права людини, демократію. Ми переможемо, біда відступить, а ці цінності стануть ще більш важливими та усвідомленими. Я сподіваюся, що наша перемога призведе до повалення путінського режиму. Це надасть можливість ефективніше притягнути до відповідальності керівництва Російської Федерації, кремлівських пропагандистів, тих, хто віддавав накази вчиняти злочини, і тих, хто виконував ці накази. І як ми вважали німецький народ жертвою нацизму, так само ми маємо вважати російський народ жертвою злочинного путінського режиму. Я вважаю, що оскільки міжнародне право і система міжнародної колективної безпеки зруйнована Росією, то необхідно створити спеціальний міжнародний трибунал, який розгляне вчинені злочини та надасть їм правову оцінку. Зло має бути названо та покарано. Дякую вам за увагу.
Так. Дякую, Євгене. Зараз наступний наш доповідач, пан Володимир Єрмоленко, український філософ, есеїст, перекладач, доктор політичних студій, кандидат філософських наук, старший викладач Києво-Могилянської академії. Прошу, пане Володимире. Дякую, пане Мирославе, дякую, шановні друзі і колеги. Оскільки я філософ, то мені логічно зупинитися на тій частині хартії, яка називається «мислити». І, як на мене, ми зараз... Чому це слово сьогодні таке важливе? Тому що, без сумніву, особливо зараз, коли ми проходимо величезний біль, величезний емоційний, дуже напружений досвід, ми живемо в ньому. Але водночас я бачу, коли я спілкуюся з міжнародними колегами, то вони хочуть чути про наш досвід, але вони не дуже хочуть чути про наші думки. Вони ставляться до України як до нас, як до певної такої спільноти, яка проходить через справді великі випробування, але поки що не завжди готові прийняти за українцями, визнати за українцями право говорити не тільки про Україну, а й про світ, про весь світ. І мені здається, ми ще маємо дуже пройти великий шлях, щоб вибороти собі це право, право без сумніву, яке за нами є. Тому що всі грандіозні епохи мислення, філософії, літератури, які вплинули на дуже багато процесів, вони народжувалися з якогось дуже важливого досвіду. Важливого досвіду суспільства, важливого досвіду спільнот. Майбутнє України в інтелектуальному плані, як на мене, після нашої перемоги, це не тільки майбутнє розповіді про цю війну і про наші страждання і наш героїзм. Це також розповідь про світ. І ми маємо навчитися говорити про світ те, чого він сам про себе не знає. Мислення – це історія, яка має універсальне значення. Мислення – це здатність говорити мовою, яка зрозуміла не тільки тобі і не тільки тим, хто прожив твій досвід. Не завжди українцям в минулому це вдавалося. З різних причин, частково з причин нав'язаної зовні провінційності і колонізованості, частково з причин того, що оцей наш болючий досвід нашої історії немов робив нас німими, немов заважав нам говорити. Мені здається, що те, що відбувається сьогодні з нами, воно теж, в принципі, може нас кинути в таку нову німоту, але я дуже сподіваюся на те, що цього не відбудеться. І що ті сенси, які народяться, вже народжуються у нас, вони будуть сенсами, які здійснять революцію в або кілька революцій в дуже багатьох сферах, яким живе зараз світ. Інтелектуальних сферах, наукових сферах, сферах суспільно-політичної рефлексії і так далі. Процитую трошки хартію. Для нашого суспільства мислити насамперед означає подолати недержавність, вузькість і провінційність колоніального та хуторянського світогляду. Прокоментую це. Провінція – це нав'язана провінційність, це без сумніву нав'язана нам зовні імперію відчуття, що ми живемо в географії, де нічого не відбувається, яка перебуває поза межами історії. Вона була нав'язана тому, що Україна великою мірою була центром історії світової і в 20 столітті, і, наприклад, в 18 столітті. Про це, наприклад, 20 століття дуже добре написав Тімоті Снайдер в «Кривавих землях». Колоніалізм – це життя, де центр, твій центр перебуває десь ззовні. І в цьому сенсі
мені здається, ми позбуваємося цього колоніалізму не тільки політично, а й психологічно на рівні індивідів. Чим більше ми виборюємо цю внутрішню свободу, про яку говорив пан Ігор Козловський, чим більше ми відчуваємо, що центр дії перебуває в нас самих, нас як індивідів, нас як спільноти, нас як держави, тим більше ми позбуваємося цього колоніалізму. В цьому сенсі я не дуже погоджуюся з паном Євгеном, хоча я абсолютно поділяю його критику певного і такої отрути ненависті, яка присутня в нашому суспільстві зі зрозумілих причин. Мені здається, ця отрута ненависті, вона інколи занадто вже спрямовується на нас самих, на ближнього. Це, без сумніву, з цим треба працювати. Тут пан Євген абсолютно правий. Але я би не називав, скажімо так, мені здається, що російське суспільство не є аж таким безвинним в цій війні. Не те, що безвинним, ми, без сумніву, розуміємо, що дуже велика підтримка цієї війни, і ми маємо розуміти, чому вона є. Тому що фактично російське суспільство є суспільством внутрішньо колонізованих людей. Це суспільство, де люди свідомо віддали відповідальність комусь іншому. Путіну, державі і так далі. Я би це сказав, така відповідальність на імпортована відповідальність. Відповідальність десь там вона існує. І в цьому сенсі ми маємо розуміти також, мені здається, суть великого цього протистояння і суть деколонізації. Деколонізація – це повернення у цій центру гравітації до самих себе. І мені теж здається, що не зовсім правильно зараз в нашому ставленні до російської культури бути поміж двома цими екстремами. Перший екстрем – це сказати, що російська культура – маємо до неї там ненависть і так далі, і так далі. І вона є одним і тим самим, що і путінізм. Це, звичайно, не зовсім так, не завжди так. Але з іншого боку, є такий інший екстрем казати, що російська культура невинна, а є поганий російський імперіалізм. Я вважаю, що мислити зараз означає виробляти, ми, українці, маємо виробляти критичний погляд на імперіалізм в російській культурі, і нема більше інших людей на цій планеті, які це можуть зробити. Я не дуже це бачу, наприклад, серед російських інтелектуалів, ці процеси. Тому в цьому сенсі, коли ми, українці, критично аналізуємо тексти Пушкіна, Достоєвського, Толстого і показуємо, в чому там проблеми моральні, імперські і так далі, мені здається, це правильний шлях, і це, в принципі, дуже важливо наше завдання. Отже, мислити. Мислити означає дати відповідь нашого досвіду на досвід іншим. Мислити означає бути в великій інтелектуальній традиції. Мислити означає, що український філософ говорить з Арістотелем, Платоном, з Рене Декартом і Данте на рівних. В цьому сенсі, без сумніву, роль Сковороди, вона дуже важлива, тому що Сковорода, мені здається, завдав підвалини нашої інтелектуально-філософської культури самою ідеєю про персональну природу, те, що Сковорода називав сродністю. Якраз вона абсолютно відповідає цьому клімату внутрішньої свободи, якого ми прагнемо. Мені здається, що зараз ми випереджуємо дуже багато країн світу і їхніх провідних інтелектуалів, і я це можу свідомо казати, в деяких питаннях, які стосуються, наприклад, питання, що таке імперіалізм. Звичайно, питання про Україну і Східну Європу, питання про Росію і її історію, питання про зло, питання про насильство, питання про травму, про яку дуже влучно говорила пані Оля. У мене є відчуття, що ми кілька кроків кілька кроків попереду, навіть ключових умів цього світу. Не тому, що ми чимось краще, а тому, що ми, мені здається, цей досвід, через який ми проходимо, він дає нам оце джерело мислення. Мислення завжди мусить спиратися на певне джерело досвіду.
Але, як на мене, нам потрібні також відповіді на питання, які справді турбують весь світ, безвідносно навіть до цієї війни. І Україна мусить готова бути давати ці питання, бо давати версії, свої версії відповіді на це питання, а саме питання екології, питання змін клімату, питання майбутнього демократії, питання співвідношення традиції і модерності, питання етики, і передусім етики живого, етики живих істот, біофілії, любові до життя, питання енергетики, питання продовольчої безпеки і харчування. Дуже багато, ну і без сумніву, питання безпеки. І моя власна мрія полягає в тому, що попри ці всі величезно складний досвід, через який ми проходимо, ми зможемо вистрибнути в щось абсолютно інше, нове і для своєї історії, пропонуючи оці справді універсальні відповіді на питання, які турбують весь світ. Отже, говорити зі світом про те, чого він ще про себе не знає. Дякую. Дякую, пане Володимире. Наступний наш промовець – пан Ярослав Яцьків, астроном і геодезист, академік Національної академії наук України, президент Української астрономічної асоціації. Прошу, пане Ярославе. Дякую. Дякую, шановні колеги. Я вибрав постулат бути успішною державою. Я вибрав цей постулат, усвідомлюючи, що я не зможу дати вичерпної відповіді на це дуже-дуже складне питання. На теми успішних держав, і колишніх, і теперішніх, написані багатотомні трактати. Тим більше ця тема зараз хвилює людство в зв'язку з новими викликами і загрозами, які перестали перед людством. Я маю на увазі, перш за все, природні катаклізми, зміни клімату, брак продовольства, пандемії тощо. І суспільно-політичні чинники я маю на увазі. Це, я би сказав, зниження статусу так званого західного світу. Це поява нових центрів впливу на планеті Земля. І все це обумовлює питання, якою має бути та чи інша держава, тим більше успішна. Щоб перейти до наших реалій, я як науковець спочатку мушу задати означення. Означення термінів «держава», «успішна держава», «успіх» і які наслідки це може мати для України. Я скористаюсь енциклопедією сучасної України, до підготовки і видання якої я мав честь долучитися більше 20 років тому, і зараз вже вийшло більше 20 томів енциклопедії сучасної України. Там тема держави написана наступна. Держава – певним чином організована суспільна структура, здатна здійснювати найвищий контроль за деякими аспектами поведінки всіх людей на певній території. У загальному держава – це колектив відповідних чином організованих людей, добавляю, та інституцій, які контролюють і спрямовують певні аспекти поведінки осіб, що проживають на відповідній території. Є дуже багато означень функції держави. І в політології, політологічні концепції держави є багатофункціональними. Розрізняють різні держави, я про це не буду говорити, це нам очевидно. А то, що нам потрібно, це брак зараз, я сказав би, ґрунтовної політико-філософської концепції нашої української держави. Не менш складним є визначення терміну «успіх», яке для різних людей і соціальних груп означає різні речі, різні тлумачення. Для одного – це досягти своїх цілей і здійснювати найзаповідніші мрії.
для іншого справитись з тими чи іншими проблемами. Мені подобається вислів знаного славнозвітного Вінстона Черчилля. Успіх – це здатність крокувати від одної невдачі до іншої, не втрачаючи ентузіазму. Запропоновані різні моделі держави. Я хотів би скористатися системним аналізом цієї проблеми. В системному аналізі є вхід в систему, є модель самої системи і є вихід. Отже, що можна сказати про Україну? На вході ми маємо достатні ресурси, ми маємо дуже багатий кадровий потенціал. Я не буду називати тут приклади рідкоземельних елементів, літія, марганцю тощо. Не буду називати наші плодючі, чорноземи тощо. Я можу послатись тільки на таланти наших людей. Всьому світу давно відомо величезні здобутки українців в науці і в науковій технології. І це визнає світ. І буквально вчора чи позавчора була велика конференція, де виступали представники різних держав і хвалили українських вчених і в академії, і в університетах, і говорили, що це велике наше надбання. Що ми хочемо мати на виході системи? Ми хочемо мати консолідацію суспільства, самоідентифікацію громадян, соціальні та економічні здобутки і, головне, надійний захист прав та свобод людей нашої держави. Тепер декілька слів про нашу українську модель держави. Ну, основними критеріями успішної держави є два – багатотривалість, тобто результативність для багатьох поколінь, і ефективність, тобто затрачені ресурси, вони, і результат повинен бути вартий тим затраченим ресурсам, які виконала та чи інша держава. На жаль, тут нема чим похвалитись. Ми молода українська держава, яка не має ще власної моделі державності. Тут Ігор Фрілович посилався на моделі інших держав. Так, ми маємо їх вивчати, але ми маємо створити свою власну модель успішної української держави. Чомусь так відбувається, що ми консолідуємося тільки в важкі часи, в часи скрут, в часи надзвичайних ситуацій, як це сталося зараз. В часи сталості в нас тягне більше до перетягування канатів, до протиборства, а не до побудови сильної, успішної української держави. І що нам робити? Ну, згідно, погоджуюсь з Черчиллем, крок за кроком, долаючи перешкоди, формувати культуру успіху. Що таке культура успіху для нас, українців? Все-таки це наше досягнення. Будь-яке досягнення кожного, як тут ми говорили, професіонала, що є величезною проблемою, відсутність професіоналізму в багатьох сферах нашої діяльності, оце є успіх досягнення кожного з нас. На жаль, нас на цьому шляху чекає багато випробувань. Наші громадяни досі дуже багато покладають надії на владу, на те, що буде робити влада, забуваючи, що влада буває успішною тільки тоді, коли вони комунікують зі суспільством. Я пам'ятаю зустрічі майже за всіми президентами України. Я пам'ятаю зустріч з Віктором Януковичем, якому теж казав, вас бракує комунікації суспільства. Я пам'ятаю зустріч Любомира Гузара, нашої групи, з Павлом Петром Порошенком. І так далі, не буду про це казати. Тобто не треба покладатися тільки на владу. Треба покладатись на громадські організації. Треба покладатись на їх активність. А що ми маємо? Ви знаєте, порівнюючи з Європою, тільки десь 20% українців беруть участь в громадських організаціях. В Європі це більше 50-60%. Наші люди не хочуть брати участь в громадських організаціях. Та навіть мої колеги вважають, та Ярославе, це до нічого не приведе, ти тратиш час на громадську всяку діяльність. Ну, не можу не торкнутися
моєї улюбленої теми – це освіта, наука і культура, про що вже говорив тут і Ігор Рафаїлович. Це є дороговказ до нашого успіху в майбутньому. На жаль, мушу визнати, я вже тут посилався на зустрічі з президентами, ось журнал «Світогляд», тільки що вийшов п'ятий номер, тут я пошлюсь на себе, на від головного редактора, де я пишу, що мушу визнати, що в мене склалося враження, що жоден із наших вищих керівників держави не надавав належної уваги розвитку науки та високих технологій. Прийшло тільки деяке розуміння зараз, після ковіду і після війни. Може, до них дійшло, що наука – це перемога. Знаємо зараз по тих тому озброєнню, по тих медичних препаратах, які розроблялись, в тому числі в Україні, що це є наш прогрес. Я тут навожу три аксіоми, які дозволю собі зачитати, які, на жаль, не доходять до владних структур. Аксіома перша. Реальну незалежність і безпеку мають ті країни, які здатні створювати та ефективно використовувати нові знання. Не буду коментувати, це очевидно. Аксіома друга. Без державної та громадської підтримки науки, наука не розвиватиметься, а без науки держава не матиме майбутнього. Я до цього часу в цьому вірю. Ми не можемо вижити як аграрна держава. Подивіться, наприклад, інших, Мексики, там, і де працюють мої співробітники, в тому числі колишні, виїхали, мають досвід. Тільки високі технології, тільки велика додана вартість може допомогти нам побудувати успішну державу. Отже, запорукою успішності є ланцюг, який я всюди довожу. Освіта, бізнес і держава. Як цей ланцюг зробити ефективним в нас? Велика проблема. До цього часу приватний бізнес не зацікавлений розвивати високі технології. Держава не дає йому преференцій. А наука має свої розробки, але вона їх не може довести до впровадження. Я не буду далі забирати ваш час. На кінець, я не можу відзначити наші дуже великі позитиви. А саме маємо декілька точок неповернення, які пройшло наше суспільство. Уже тут згадувався референдум 1 грудня 1991 року. Друге, революції, помаранчева. Це фактично ні авторитаризму, гідності, шлях тільки до європейських цінностей. І нарешті війна, та трагічна, але завдяки їй ми кажемо геть від московської тиранії. Завершую, можу сказати, що в нас немає іншого вибору в Україні. У нас громадян, у нашого Верховного штабу, як тільки будувати успішну українську державу. Слава Україні! Дякую. Героям слава! Дякую, пане Ярославе. Передаю слово Йосипу Зісельсу, українському дисиденту, члену української гельсінської групи і політв'язню радянського періоду. Сьогодні виконавчий співпрезидент ВААД України, виконавчий віце-президент Конгресу національних громад України. Прошу, Йосипе. Дякую, доброго вечора, колеги. Дякую за таку можливість приєднатися до дуже цікавих... Пане Йосипе, говоріть в мікрофон. Я кажу, дякую за можливість приєднатися до таких цікавих виступів. І прошу передати мені управління екраном, щоб я міг презентувати свою... Воно передано було. Прошу, включай. Добре. І не забувай про регламент. Yes. Ви бачите? Так, бачимо. Добре, дякую. Я вибрав цитату «Бути учасником демократичної спільноти народів», але оскільки цей процес є багатоаспектним,
є політичний вимір, є економічний, соціальний, правозахисний і так далі. Я обрав тільки одну з цих ліній – це аспект зміни системи цінностей. Всі погоджуються з тим, що нам потрібні зміни, нам потрібні реформи, і ми вже 30 років намацуємо ці реформи і намагаємося досягти за допомогою реформи цих змін. Але щось нас не те, щоб зовсім не пускає, бо майже нема успішних реформ, якщо не рахувати реформу децентралізації. І звичайно, що до початку широкомасштабної війни нам потрібно було набагато більше успішних реформ для того, щоб бути більш готовими до цієї війни, яка, на мій погляд, була детерміновою нашим бажанням стати незалежною і суверенною державою. Я беру аспект цінностей, але через те, що я називаю колективною або цивілізаційною ідентичністю. Україна впродовж багатьох сторіч знаходилася у полі впливу двох потужних центрів цивілізаційної ідентичності – європейського та євразійського. Проблема не в тому, що у нас немає ідентичності колективної. Я не кажу про індивідуальну ідентичність кожної людини, і національну, релігійну, і цілу купу інших ідентичностей. Я кажу про таку середньостатистичну ідентичність цього народу. Проблема в тому, що у нас змішана колективна ідентичність, яка мала за рахунок оцього впливу декількох сот років, набула ідентифікаційні риси обох геополітичних походжень. Тобто у нас з вами є, як у народу, є риси європейської ідентичності, наприклад, ось наша тяга до свободи, до волі, до суверенітету – це, безумовно, європейська риса. Але у нас є і частина, яка була нав'язана нам зі Сходу, євразійської ідентичності, і ми про це поговоримо трохи пізніше. За останні 100 років ціла низка народів та країн зазнала аналогічних проблем, пов'язаних з процесами переходу від євразійської авторитарної цивілізації до європейської демократичної. Я буду говорити тезами, бо часу мало. Ці проблеми інформаційно-пропагандистські, економічні, міжнародно-політичні і воєнні. Ціла низка країн пройшла через це за 100 років. Ми не перші і, як я впевнений, не останні. Перехідні процеси народів від однієї цивілізації до іншої є наслідком трансформації цивілізаційної ідентичності та поступовим переходом від одної системи цінностей до іншої, притаманної інших цивілізацій. Цей перехід називається модернізацією. Те, що наш шлях до європейського майбутнього, до цивілізаційного майбутнього, він має схожість з іншими країнами, про які я сказав, це ціла низка країн, від Фінляндії на півночі до Ізраїлю на півдні, які відокремлювалися від Сходу і наближалися до Заходу. Але це схожість. А ось світова історія не знає прецедентного випадку, коли з-під впливу Східної жорстокої імперії після 400 років залежності і колоніалізму виходила така велика слов'янська православна країна та намагалася потрапити до західної цивілізації. Оця унікальність в історії нас зобов'язує дивитися більш уважно на те, що називається системами цінностей і оцією цивілізаційною ідентичністю. Україна в контексті модернізації світу, вона переживає процес модернізації на перетині ідентичності. Модернізація полягає в тому, що Україна відколюється від східної імперської системи, як брила льоду від айсбергу. І починає самостійне існування останні 100 років, цей процес пройшло кільканадцять країн, як я сказав, від Фінляндії до Ізраїлю. Іноді цей процес супроводжується тимчасовою реставрацією імперії.
Росія сьогодні діє під пливом свого імперського інстинкту. Вона має фантомні болі і хоче повернути собі те, що вважає втраченим, бо це, на її думку, є рецептом від болю. Ні, це історія. І модернізація бере своє поза бажаннями і впливами керівників країн, парламентів, урядів, бо це історичний процес. Модернізація – це природний процес, а створення імперії – штучний процес. Жоден штучний процес не може конкурувати з природними процесами. Коли я говорю про цивілізаційну ідентичність, я роблю певні припущення, а потім намагаюся шляхом певних демонстрацій, прикладів підтвердити це. Перше припущення, що народи, які впродовж століть проживають поруч, мають спільну цивілізаційну ідентичність та спільну систему цінностей. Європейська та євразійська ідентичність сформувалися в другому тисячоріччі нової ери завдяки постійному впливу на групи народів перманентно діючих потужних чинників – клімату, рельєфу, домінуючого образу життя, історії. Друге припущення, що в межах певної ідентифікаційної моделі можна виділити свою рідну умовну ідентифікаційну матрицю, яка, на мій погляд, детерміновано впливає на генезис народу, так і цивілізації. Важливою частиною ідентифікаційної матриці є система цінностей народів певної цивілізації. Я зібрав те, що я ось шукав, як приклади цінностей, як європейської цивілізації, так і євразійської. Я не вигадав жодного пункту у цій таблиці. Все я знаходив з літератури, з Лісабонського меморандуму, які підписали європейські країни, з різних російських джерел. І просто я співставив їх по близькості напряму цих цінностей. Наприклад, європейський – простір свободи без внутрішніх кордонів, а євразійський, скоріше, це антицінності. Євразійська держава максимально жорстко централізована та ізольована від сусідів. Далі, безпека без внутрішніх кордонів. Євразійський пошук внутрішніх та зовнішніх ворогів є безумовним атрибутом держави. Європейське правосуддя без внутрішніх кордонів. Євразійське воля правителя вище будь-яких законів. Європейське верховенство права, правовий простір. Євразійське корумпованість та залежність суду від верховної влади. Європейський захист прав людини, зокрема прав дитини. Євразійський замість свободи особистих прав існує ієрархія особистих привілеїв. Найвищою цінністю європейської держави є людина та її права. Найвищою цінністю євразійської держави є сама держава. Мир, безпека, сталий розвиток землі цікавлять мешканців від держави європейської цивілізації. Тобто це погляд на людство навколо себе і побажання тому людству. Євразійська держава завжди суттєво воєнізована і думає про захоплення, про перемоги над іншими країнами. Мир, безпека, сталий розвиток землі. Це я вже сказав. Суворе дотримання до розвитку міжнародного права, зокрема, дотримання принципів Хартії ООН. Євразійська держава немислима без відчуття якоїсь вищої мети. Європейські. Всі силові структури знаходяться під жорстоким контролем демократичного парламенту. Євразійська. Гіпертрофовану важливість має таємна поліція, яка знаходиться під повним контролем авторитарної влади. Європейські. Висококонкурентна спроможна соціально-ринкова економіка. Євразійська – це централізована олігархічна економіка. Європейські – соціальна справедливість, соціальний захист, подолання бідності, повна зайнятість та соціальний прогрес. Євразійська – величезний розрив між бідними та багатими. Європейські цінності – діяльність носіїв верховної влади обмежена законом. Євразійська цінність – постать носія верховної влади сакральна і перевибори майже неможливі. І останнє, хоч можна цей рядок продовжувати і далі, це створення оптимальних умов для максимальної самореалізації будь-якої людини, починаючи з дитинства.
і євразійська протилежність – це державний розвиток здібності тільки дітей та людей, здібності яких корисні для посилення авторитарної держави. Тобто, ви бачите, дуже важливий набір з одної сторони цінностей і з іншої. Ми в силу своєї історії знаходимося між цими двома системами цінностей, намагаємося вже відійти від євразійської і потрапити до європейської. Я просто висловлюю припущення, хоч для мене це впевнення, що це неможливо зробити тільки діями президента, парламента і іншим. Бо йдеться про еволюцію системи цінностей, якій можна сприяти або заважати. Держава і влада, громадянське суспільство, армія, церков може впливати на це дуже в обмежених розмірах. Бо основний чинник – це історія і еволюція. Але навіть маленький вплив, який може, він повинен бути консолідований від багатьох чинників. Його, на жаль, нема в українській історії навіть в останні 30 років. Продовжуючи роль цінності, я як ілюстрацію використовую дослідження Рональда Гільгарта, який досліджував, починаючи з 81-го року і досі, країни, і сьогодні це вже більше як 90 країн, за певними цінностями. У нього дуже легка схема, яка зрозуміла всім, хто хоч трохи був знайомий з алгеброю і геометрією. Це дві осі основні. Це вісь від традиційних цінностей до секулярних по вертикалі і самовираження, самореалізація по горизонталі. Від зліва цінності виживання до цінності самореалізації у правому куті. Таким чином ми отримаємо площину, яку можна розділити на 4 квадранти, де в лівому нижньому куту найбільш традиційні відсталі суспільства, у правому верхньому куту найбільш модернізовані. Я взяв навіть не всі мапи Енгельгарта, де це нанесено. Він задає дуже прості питання. У нас інститут соціології Академії наук має групу, яка працює з групою Енгельгарта і досліджує це в Україні. Вони запитують дуже прості речі, на які здатні відповісти будь-які люди. Йосип, я мушу тебе зупинити. Ну, 12 хвилин вже, ми домовлялися. Ну, я перепрошую. Я ось три фотографії 96-го року, перше 2008-2015, показують, що Україна майже не рухається по горизонтальній осі у напряму до цінностей самореалізації. Але що цікаво, при більш уважному погляді, що вона коливається. І за часів, наприклад, президентства Ющенка, вона трохи зміщувалася вправо. За часів Януковича трошки вліво, тобто знову до цінності виживання. І за часів Порошенка також вправо. Тобто навіть влада, якщо вона хоче прямо чи посередковано на це вплинути, вона може це робити, але для цього треба сконсолідувати зусилля і громадянського суспільства, і влади, що насправді дуже важко. Я перекидаю це, якщо це вже 12 хвилин. І основне це наша потреба – це занурення у європейське середовище, занурення в лапках, бо це віртуальне занурення, як універсальний метод перевиховання всього суспільства. І є певні чинники, які можна залучити до цього. Це українські церкви та конфесії, волонтерський рух, армія, освітянське середовище, культурне середовище, журналістське середовище, інші частини громадянського суспільства і залучення готових до цього реформованих інститутів держави. Тільки консолідація цих чинників трохи прискорить цей еволюційний цивілізаційний шлях від євразійської до європейської спільноти. Дякую за увагу. Дякую. Перепрошую за затримку.
Прошу відключити свою цю презентацію. Так, і значить, останнє слово буде моє. Я обрав для своїх рефлексій одну фразу з прикінцевої частини Української хартії вільної людини. Йосип, не можеш чи ще не виходить забрати? Так, щось не полетіло. Так, так. Дякую. Дякую. Отже, цитую, найважливіший і ще не використаний стратегічний ресурс України – це внутрішня консолідація нашого народу, яку розуміємо як єдність людей навколо цінностей, незалежності та демократії, проголошених 24 серпня і 1 грудня 91 року, і водночас як єдність політичних рішень та дій, котрі гарантували б європейський і демократичний розвиток України на десятиліття вперед. Кінець цитати. На перший погляд, ця фраза дещо застаріла. Мовляв, внутрішня консолідація нашого народу перестала бути ще не використаним стратегічним ресурсом, бо ми вже його активно використовуємо. Сьогодні цей ресурс є основою нашої сили. Проте, якщо все-таки трішки подумати, то бачимо, що ситуація не є аж настільки райдужною. Те, що ми спостерігаємо сьогодні, можна назвати явищем суспільного резонансу. Наше громадянське суспільство є горизонтальним, мережевим, тобто складається з численних низових, мережевих і різноспрямованих асоціацій. Те, що всі вони в одну мить консолідувалися і набули одного вектора дії – це справжнє чудо. Не буду згадувати Бога, єдиного творця таких чудес, щоб залишитись в руслі світської аргументації. А тому відзначу, що сталося все спонтанно і не за якоюсь командою згори. Творцями цього чуда не були ні президент, ні будь-який інший український політик, ні якась громадська організація. Творцем його був увесь український народ, у якому і відбувся оцей миттєвий внутрішній резонанс, а головним мобілізатором був ворог. Світ віддавна знає, що наявність ворога ефективно консолідує людські суспільства, особливо якщо той ворог чинить страхітливі звірства. Такій консолідації потужно сприяє інстинкт самозбереження, чи то особистого, чи групового. Проте у процитованому уривку з хартії йдеться все-таки не про об'єднання проти, а про об'єднання для. Бо в першому випадку головним консолідатором є агресор, і тоді отримуємо відому низку псевдоаргументів. Творцями української держави, мовляв, були більшовики, її соборний характер забезпечив Сталін, а новітню націю консолідував Владимир Володимирович. Крім того, формула спільного ворога, як формула національної єдності, дуже підступна. Справа в тім, що вороги мають прикру тенденцію мінятися. У своїй книзі «Подолати минуле. Глобальна історія України» Ярослав Рицак навів чудову цитату одного з давніх лідерів підавстрійських русинів, отця Івана Наумовича. Цитую. «Якщо ми маємо втопитися, то краще в російському морі, ніж у польській Калабані». Кінець цитати. Сьогодні наш сучасник на такі слова просто здвигне плечима і скаже прямо навпаки. Якщо ми маємо втопитися, то краще в Європейському морі, ніж у Калабані руського міра.
Отож, як бачимо, наша історія залюбки міняє атрибуцію згаданої Калабані. Проте залишає чомусь незмінним оте, якщо ми маємо втопитись. Тому я врешті й хотів би повернути вашу увагу до глибинного сенсу цитати з Хартії, яку я взяв за основу. Внутрішня консолідація нашого народу, яку розуміємо як єдність людей навколо цінностей, незалежності та демократії. Тобто таки єдність задля цінностей, а не проти когось. Утім, хтось може заперечити, оскільки кремлівський режим є ворогом нашої незалежності і демократії, то боротьба проти нього і є автоматично боротьбою за незалежність і демократію. Так, усе правильно, такий хід думок справді відповідає нашим нинішнім стимулам і мотиваціям. Україна сьогодні захищає собою увесь демократичний світ від наступу автократії. Проте остаточний тест на правильність цього висновку буде зроблений після війни. Як ми лікуватимемо наші численні суспільні рани? Чи не потонемо насправді у калабані натхненної ворожнечі, яка із найбільшого друга зробить ворога? Спонукатиме нас принижувати гідність одне одного і врешті переконає когось, що найкращим способом покінчити з таким безладом буде тверда авторитарна рука. Чи зрозуміємо різницю між консолідацією в умовах демократії та авторитарним унісоном, який аж ніяк не нагадує здружену однодумність? Як бачимо, нам рано робити висновок, що в питанні консолідації Українська хартія вільної людини застаріла. Припускаю, що після війни нам не раз доведеться у цю хартію іще заглядати. Бо чудотворний резонанс нашої суспільної консолідації триватиме не вічно. Неможливо довго жити на граничному напруженні фізичних і психічних сил. А як зберегти єдність у багатомонітті і єдність у багатоголосі? Це та квадратура круга, що її українська політична нація розв'язуватиме вже найближчим часом. І я дуже сподіваюся, що розв'яже її успішно. Дякую за увагу і тепер відкриваю обговорення. Прошу, хто би хотів своє слово сказати, але дуже коротко, бо час, ви бачите, як вже йде. Прошу. Пане Мирослав. Прошу, пане Ігоре. Добрий вечір, шановне товариство. Я вперше запрошений на зустріч. Ні, вдруге, перепрошую, запрошений на вашу зустріч. Вперше я був присутній при вашим засідання присвячення вашим 5 рокам вашій групі. От, а це 10 років хартії. Ну, я представляю, скажімо, людей поза вашої групи, це люди, певно, практики, які десь долучаються до вашої роботи. Роботи десь, скажімо, з популяризацією і з просуванням цінностей, ну, роботи, власне, скажімо, в суспільстві, щоб мінялися наше суспільство, так як казав тільки на пан Мирослав. От, я працюю з Українською хартією вільної людини вже 10 років разом зі своїми колегами в Тернополі, у Вижниці. От, і в нас є певні напрацювання по впровадженню Української хартії вільної людини в закладах освіти, ну, зокрема, Тернопільській області. У нас є програма обласна, яка вже триває 7 років, і є досвід роботи з цінностями хартії. От, мені, те, що нашу роботу, я думаю, презентувати не буду, бо це займе дуже багато часу.
І, напевно, знайдемо для цього інший час, якщо ви будете, ну, захочете почути це. Але, от, скажімо, десь рефлексуючи на ваші спічі, я, власне, почув те, що хотів почути, бо це важливо, і ці цінності, що, скажімо, ви обрали для десь свого озвучення і свого бачення, вони дуже доречні, особливо в часи війни. От. І єдине, що хочу сказати від себе, що освітянське середовище, воно приймає Українську хартію вільної людини. Воно більше асимілює її, скажімо, зміст, її текст, аніж десь намагається побудувати на Українській хартії виховання, скажімо, учнів. Але зараз, от, напевно, другий момент після Майдану, коли воно більше прислуховується до цінності самого документу хартії. Тому що хартія на сьогодні, вона несе розуміння, скажімо, які цінності необхідно виховувати в учнях, у молоді. І це дуже важливо для вчителів. Важливо для батьків, думаючих батьків, підкреслюю. Тому, напевно, от на сьогоднішній день потрібно десь активізувати роботу з хартією. Напевно, вам в своїх середовищах, бо ви представляєте спільноти, достатньо великі і впливові. Ну, і ми також будемо намагатися це зробити, наскільки дозволить, звичайно, на сьогодні умови війни. Але праця продовжується, і будемо працювати десь для того, щоб десь збільшити впливи цінностей Української хартії на уми, на свідомість вчителів, батьків, дітей. Ну і в подальшому, щоб воно дало нам більше простір для змін в Україні. От. Ну, далі я не буду продовжувати. Велике дякую вам за участь. От. І, напевно, хочу побажати успіху ініціативній групі 1 грудня, бо ви на сьогодні, ну, напевно, ну, чи не єдина спільнота, яка тримає прапор цінностей сьогодні в Україні. Дякую. Дякую, пане Ігоре. Ага, я перепрошую, я побачив, що тут пан Євген дав на заставку десь мою презентацію. Я просто тоді, якраз вже так сталося, у мене буде маленьке, значить, десь слово. Я просто хотів прогорнути. Є тут три малюнки. Так, це, щоб ви розуміли, зараз прогорнуться три малюнки, це буде 20 секунд. Скажімо, нашого переосмислення Української хартії вільної людини. Буквально по 3 секунди на кожен малюнок. Будь ласка, наступний. Тепер наступний. Я скажу, для чого це? Це в роках. Тобто ми, працюючи з Українською хартією, візуально її переосмислювали. І ці, от, скажімо так, малюнки, вони є результатом нашої такої смислової роботи. Так, перепрошую, велике дякую. Пане Мирославе. Дякую, пане Ігоре. Я справді хочу подякувати вам і освітянам Тернопільщини, яких ви очолюєте в цій справі популяризації хартії. Це дуже велика робота, дуже помічна робота для нас, так що я сердечно вам дякую. Зараз я хочу вибачитися особисто і передати модерування пану Євгену Захарову, тому що мушу переключитися на інший виступ. Виступаю зараз на іншому вебінарі. Дякую всім за увагу і Євгене, переймай. Дякую, перейняв. Будь ласка, чи хоче ще хтось висловитися зараз в нашій дискусії? Будь ласка. Доброго вечора, шановне товариство. Я хочу підтримати останні слова завершення виступу Ігоря Михайловича Ковалика цитатою Євгена Сверстюка і згадати пана Євгена сьогодні, оскільки сьогодні 1 грудня, і ми сьогодні вшановуємо роковини з дня смерті Євгена Олександровича. Всі, хто зустрічався і пам'ятав, Ігор Михайлович завершив словами про прапор, а я зацитую Євгена Олександровича: прапор має силу, коли його несуть. Ми стараємося, визначено старалася теж підтримати Тернопільщину і прапор, скажімо, умовно, в лапках кажу, саму суть.
Зміст хартії застосувати в освіті, це коледж, наш мистецький коледж, коледж Вижницький імені Шкрібляка, і ми таку програму 2 роки втілювали в цьому коледжі. Це працює, і з цим в освіті обов'язково треба працювати з учнями. Бажаю успіху подалі для роботи з хартією нашому суспільству. Дякую за увагу. Дякую вам. Будь ласка, хто ще хоче висловитися? Ну, я думаю, що ми вже перебрали час на 15 хвилин. Я дуже дякую всім промовцям. І нагадую, що всі, хто ще не здав тексти своїх презентацій, мають це зробити до 3 грудня, передати Ярославу Степановичу для публікації в грудневому числі журналу «Світогляд» цих публікацій, цих наших презентацій. Будь ласка. Так, я би просив пана Ігора Ковалика теж дати свої красиві картинки, ми їх теж помістимо в «Світогляді». Будь ласка. Вийдіть на сайт «Світогляда» і прямо вишліть їх. Добре, дякую, обов'язково. Добре, ну, можна надати пану Ігорю вашу адресу електронну, якщо він не має. Він просто вам надійшла. Я думаю, що ці 3 малюнки потребують якогось тексту супроводжуючого, звичайно, щоб було зрозуміло, про що йдеться. Невеличкого, а, ну, такого, як ви вважаєте за потрібне. Я спробую. Добре. Добре, дуже дякую. Добре, тоді, шановні учасники нашої зустрічі, я її буду закривати. Всім бажаю успіхів, гарного вечора, мирного і спокійного сьогодні. І до майбутніх зустрічей, оскільки, ну, наша група, в принципі, має наміри такого гатунку вільні і публічні дискусії з актуальних проблем і далі продовжувати в Україні. До побачення.